Штаб АТО бойовики 35 разів порушили перемир'я. У суботу, 16 вересня, незаконні збройні формування 35 разів порушили перемир'я. Втрат серед українських військових немає, повідомив прес-центр штабу АТО. Під час майже половини обстрілів сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Зазначається, що наприкінці минулої доби обстановка дещо загострилась. Проте залишалась контрольованою українською армією. Після 18 години російські окупанти активізували обстріли позицій з одиноко використовуючи при цьому міномети різних калібрів. Ввечері бойовики тричі з міномету калібру 82 мм, Гранатометів, стрілецької зброї били по нашим захисникам у районі Авдіївської промзони. Також на Донецькому напрямку під ворожий обстріл потрапили укріплення АТО біля Майорська та Пісків. На приморському напрямку з 82 міліметрових мінометів ворог відкривав вогонь на підступах до Широкиного та Павлополя. У штабі відзначили факти застосування противником гранатометів біля Богданівки, водяного. Старогнатівки, на Луганському напрямку ввечері і вночі бойовики тричі били з мінометів різних калібрів по наших укріпленнях на околицях Кримського. Міномети калібру 120 та 82 міліметри. Окупанти застосовували і біля Новотошківського. Як повідомлялося, за минулу добу ситуація в зоні АТО загострилася. Бойовики сконцентрувалися на Луганському напрямку. За матеріалами сайту Ньюс Граком.